При тому, що Рада, я розумію, що це велика відповідальність на мені, мого міста, області та й взагалі країни. Україну у своїй ваговій категорії на чемпіонаті світу зі змішаних єдиноборств Теодор Ганейчук представлятиме один. Йому 15 і впродовж останніх років ММА – невід'ємна частина його життя. Менш як за тиждень разом із командою вирушають у Болгарію, тож нині тренування особливо наполегливі. Проходив підготовку в Луцьку на зборах, в Драгобраті. Ми з збірною проходили тренувальний збір. І завдяки цьому я надіюсь, що матиму змогу добре виступити на цьому чемпіонаті. Для 17-річного Юрія Пасича цей чемпіонат світу вже не перший. Два роки тому з Італії привіз срібло. Цьогоріч буквально боротиметься лише за золото. Цілі ставлю виграти. Хвилювання, звісно, є, бо чемпіонат світу все-таки. Я мечтав бути чемпіоном, займався дідоше до цього. Було б скучно, не так весело, пішов сюди. Понравилось дуже і почав ходити, займатися. Тож тренування нині із дня у день. Із 70 спортсменів, що представлятимуть Україну на чемпіонаті світу у Болгарії, восьмеро волиняни. В цьому році взагалі виступ волинської збірної на чемпіонатах з греплінгу, панкратіону і так само зі змішаних єдиноборств було дуже результативним. І це говорить про те, що рівень наших бійців за останні два роки досить суттєво виріс. З таким рівнем, розповідають тренери, на чемпіонаті світу можна боротися за золоті нагороди. Юнаки наші, молодь знаходиться в досить, як ми вважаємо, весь тренерський склад досить в гарній формі. У нас всі шанси для того, щоб здобути перші місця. Ставимо великі надії, ставки на те, що ми будемо в призах. За титули чемпіонів світу боротимуться у Болгарії з 28 липня до 2 серпня. Ольга Матвієва, В'ячеслав Білов, 12 канал.